Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примножено. І так, роблю постійну рубрику «Було, є, буде». «Було» – це невеличка сигніфікація, да? Пам'ятаєте? От, якщо ви були у вас схожі якісь там, боже, та що ж таке, схожі якісь ситуації або енергії, то це означає, що розклад для вас, да? От, і тоді дивіться далі, приймайте для себе во благо. І так, поїхали. Було. Спокійно. Мені треба якісь мініатюрні карти. Було, є. Буде. Бо в мене усі випадають. Карти маг взагалі здоровезні, такі, що там постійно як цим. Добре, 8 кубків, дивіться, те, що було, да? Тут, в принципі, про щастя, радість, свято, якесь задоволення. Тут ви реалізували якусь свою справу або декілька справ вчасно і легко. От був такий щасливий у вас момент в житті, да? І тут карта каже, в принципі, про багато щасливих моментів, да? Вони можуть будь-які бути і в особистому житті, в принципі, і в іншому. Тепер те, що наразі, да, тройка кубків, що може зараз почати відбуватися або вже, да, ваше життя, можливо, вже увійшли радість, щастя, добробут в усіх сферах. От, тут карта каже про світлу смугу життя, про отримання роботи для когось, у когось завершення справ з великою для вас вигодою. Тут про досягнення мети, укріплення відносин, у когось відіграється пропозиція руки та серця. Ну, вітаю, любі друзі. І що буде після цього, да? Ось вона. Дивіться, не треба лякатися, да? Тут, в принципі, може бути, може не бути завжди те, що в нас на майбутньому, ми просто, карти нас просто попереджають, тому не треба зараз там завмирати, да, і казати, все пропало. Тут просто можлива зустріч з підступною людиною, да? Але карта взагалі каже про кінець якогось життєвого циклу. Можуть бути тут розруха, втрати, програші, якась там жорстокість від людей, да? Якесь розфокусування, скажімо так. Може бути зміна планів. Тобто просто дивіться, іноді люди, да, наприклад, втрати, вони за щось сплатили для себе, да, в себе вклали гроші, але вони відносяться неправильно до того, вони вважають, що вони втратили ті гроші, розумієте? От, так само розруха чогось, да, люди живуть, наприклад, в шлюбі, вже не кохають один одного, катують, ненавидять, там якось негідно вже відносяться один до одного, в них приходить розлом шлюба, вони починають страждати. Боже, Боже, мене кинуло або ще щось. Боже, та радійте. Да, ви перейшли вже, ну, закрити просто ту двері, ті двері, да, і не треба сприймати то, як якийсь ваш програш, наприклад, розумієте? Тут просто ще так може бути, тому що тільки іноді ця карта каже про фізичну смерть. Взагалі тут про переломний момент в духовності. Карта каже, готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину, змінити навіть твій світогляд, да, твоє світосприйняття. Але це необхідний процес, його треба пройти, щоб очистити свою душу. Тут зміни, котрі ти можеш відчувати навіть фізично, да, ну, можливо, буде... Якщо ви, скажімо так, тільки з негативом сприймаєте будь-які зміни, да, то, можливо, буде психосоматика якась. Ну, бачите, тут прийшов переломний момент, людина просто не витримує, да, починає хворіти. Можливо, таке буде, але ви вже попереджені, ви знаєте, що буде якийсь переломний момент. Прямо зараз просто починайте готуватися, да, налаштовуйте себе на позитив, подумки. Подумки, ви не завжди, ну, ми люди, ми не завжди бачимо, да, де там зараз прийде розруха, якщо зараз все класно, не зрозуміло, да? Але тут гарна карта, тому тут, скоріш за все, що ви просто отримуєте вигоду по якійсь справі, да, і ви просто закриваєте ту справу, якийсь проєкт, наприклад, ви можете закрити, да, тобто, але ж ви візьмете вигоду 100% звідти, да, ну, якщо не впустите, там, дивлячись, яка у вас ситуація, ви ж теж не повинні, ну, так поводитися, карта сказала, а в мене все буде добре, і все, лежить людина на дивані, ноги задрала, нічого не робить, ну, так не буває, щоб було все добре, розумієте?
розумієте, буде не настільки добре, як ви хочете. Да? Тому карта каже, рухайся, тоді в тебе буде вигода. От, але не треба розчаровуватись, що ви закрили якийсь проєкт. Навпаки, у вас новий шлях. Все, ви закрили і спокійно йдете далі. Тож, я вам бажаю всього самого найкращого. І так воно і буде. До побачення. З повагою, Софія.